спалювання минулорічного сухостою на сільгоспугіддях нерідко перетворюється на справжнє екологічне лихо. Попри численні застереження ДСНС, селяни займаються самовільним розведенням багаті на власних обійстях. Відтак нерідко провокують масштабні пожежі, отруюючи навколишнє середовище їдким нестерпним димом. З димом у повітря, а потім і у легені людини потрапляють як важкі метали, так і діоксини і найрізноманітніші канцерогенні сполуки. Вогнем знищується не лише суха рослинність та її залишки, а й насіння, паростки дерев, корені майбутньої рослинності. Спалювання трави аж ніяк не сприяє підвищенню родючості ґрунтів, адже висока температура при горінні знищує всю мікрофлору, що утворюється у верхньому шарі ґрунту. Гинуть не тільки мікроорганізми, а й знищуються гнізда птахів. Від сильної трав'яної пожежі гинуть практично всі тварини, що живуть у сухій траві або на поверхні ґрунту. З початку року на Прикарпатті в екосистемах сталося понад 80 так званих трав'яних пожеж. Загалом вогнеборцям довелося вгамовувати вогонь на 14 гектарах. До гасіння таких пожеж було залучено 223 рятувальники на 59 одиницях техніки. До прикладу, за аналогічний період минулого року таких пожеж було 15. Найбільше пожеж на відкритих територіях виникло в Коломийському, Надвірнянському та Івано-Франківському районах. Враховуючи сильні пориви вітру, які у нас спостерігаються протягом останніх тижнів, дані пожежі набирали масштабів у найкоротший термін, знищуючи все на своєму шляху. З огляду на небезпеку пожеж навесні, в ДСНС нагадують паліям про адміністративну відповідальність. Штраф за спалення сухої трави коливається в межах від 3 до 6 тисяч гривень. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.